1700 робіт, понад півтисячі декоративних виробів на трьох майданчиках. Дніпро вдруге пішло в артнаступ. Гроші цього разу збирали на ЗСУ. Що на них придбають та хто долучився до благодійного вернісажу, дивіться у нашому сюжеті. Козаки, кораблі, соняшники – ще сотні картин зібрали на виставці у сквері Прибережному. І поки одні люди тут бігають поміж мольбертами, для інших з імпровізованої сцени лунають співи – патріотичні. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. От, наприклад, Оксана прийшла на арт-наступ із чіткою метою – шукає дитячу картину. Дуже подобаються картини, які малюють дітки. Думаю, що оберу якусь. Тим часом Олег Вікторович зі своєю вже визначився. Купив майже найдорожчий лот. За 1000 гривень взяв картину із зображенням квітів. Відчуття миру, відчуття доброти. Квіти завжди якийсь позитивний настрій. От тому вибирав квіти. Оцю вибрав ось цю картину. Картини, так само, як і декоративні вироби, тут можна обирати за донати від сотні до 5000 гривень. Кожний витвір позначений наліпкою певного кольору. Деякі люди не розуміють, як правильно оприділити це. Я підводжу, і ми разом дивимось, потім я підвожу для нашого столику, і ми показуємо цей колір, скільки коштує. За такою ж схемою виставка ще на двох локаціях, окрім скверу Прибережного, на набережні та вулиці Яворницького. Загалом на них представили 1700 картин та понад півтисячі декоративних виробів. І це найбільший арт-вернісаж за всю історію Дніпра, кажуть у мерії. Відверто скажу, митці певний час вагалися, як бути, чи можна от повністю позбутися картин заради оцих святих цілей, які ми переслідуємо. І в кінці кінців всі, хто беруть участь, це фактично краще з кращих. І кращі роботи на цю виставку надавали не лише художники із Дніпра, а надсилали й з Київщини, Херсонщини, Одещини та Харківщини. Деякі митці навіть лишили на них записки з особистими історіями. Я дівчинка. У 2020 році приїхала з міста Волноваха, Кам'янське. В Волновахі жили мої бабуся та дідусь. Зараз їх вдома більше немає. Тобто це така дуже емоційна робота, і насправді те, що ми зараз робимо, ми робимо для нашої перемоги. Усі кошти, зібрані на арт-наступі, підуть на потреби Збройних сил України. Це дрони, це автомобілі з високою прохідністю, це засоби особистого захисту та таке подібне. На арт-наступі вдалося зібрати приблизно 400 тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, ніж минулого разу. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».